Людина має навчитися підкорятися самій собі і бути підвладною самій собі і своїм рішенням. Це слова давньоримського видатного оратора та філософа Цицерона. Рішення нашої команди – це здорове харчування та безпечні послуги. Ви дивитесь «Якісне життя» на телеканалі «Київ» і ми починаємо. Кролятина. Чому це м'ясо вважають найкориснішим та як обрати найкраще до вашого столу? Відновлені з м'якоттю, нектари. Чим відрізняються соки, які ми бачимо на полицях магазинів, та як самостійно перевірити їх якість? Згущене молоко. Як знайти справжнє серед фальсифікату? Куди подіти стару побутову техніку, аби не збільшувати сміттєзвалища? Та які засоби дійсно ефективні від надокучливої молі? «97% ринку кролятини припадає на господарства населення. Це статистика Держстату. І це не дивно, кролики потребують найменше корму з усіх господарських тварин. А дієтологи вважають кролятину найкориснішим м'ясом для щоденного раціону. У чому його унікальність, де купувати та як обрати якісне – далі у сюжеті». Вітаміни групи В, білок, залізо, сіра, амінокислоти та помірна жирність – це безсумнівні плюси м'яса кролика. Основне – це повноцінний білок, відсутствие вредних жирів, мінімум холестерина і високе содержання железа. Наше здоров'я у наших руках, тому сьогодні прямуємо на ринок і покажемо вам, як обрати найкраще до вашого столу. Криль знаходиться між м'ясом птиці і м'ясом яловичиною, десь посередині. Якщо яловичина засвоюється на 60% білу, то кролятина на 90% і вище. Перше правило – ретельно обирайте місце покупки. Доктор ветеринарних наук Ольга Якубчак не радить купувати м'ясо з рук на вулиці. В цьому м'ясі можуть розвиватися, будемо так казати, супутні мікроорганізми, такі як сальмонела. Важливо, аби м'ясо перевірили у лабораторії, продавець мав експертний висновок, а також ось такий штамп. М'ясо має, як ви бачите, обов'язково клеймо. Наступне правило – це наявність кролячого хутра, адже є ризик купити кота. Вже хтось і купує на вулиці, не дай Боже, то якщо немає лапки, то він в більшості випадків може купити кота. Тому що тушка дуже схожа. Далі звертаємо увагу на зовнішній вигляд та колір. Ми бачимо по внутрішніх органах, що вони не ослизлі, вони рівномірного кольору, блискучі, саме м'ясо не завітрене. Свіжість традиційно перевіряємо натисканням. Свіже м'ясо не залишає виїмок і відразу піднімається. Фахівець запевняє, на підприємстві, аби кролі виросли швидко, їх годують комбікормом. Домашня кролятина у добросовісних хазяїв харчується краще. Криль домашнього вирощування або будемо в особистих селянських господарствах, він вважається більш повноцінним на поживні речовини, вітаміни, мікроелементи. У якому віці був забитий кріль, можна визначити за вагою чи за розміром. Це геть молодесенький кролик. Я думаю, може йому 3 місяці, 3,5, да? От воно такий десь, да? А цей трошечки, а цей трохи старший. 5 місяців. Є кролі, яких вирощують за 3 місяці, та експерт рекомендує більш зріле м'ясо. Я як споживач, я би більше надала перевагу екстенсивного від 4 до 7 місяців. Тому що це м'ясо більш зріле, воно не старе, будемо так казати, воно дуже ніжне, воно легко готується. М'ясо кроля номер один для малюків, запевняє фахівець. Це перше м'ясо для прикорму. Якщо ми хочемо дітям починати м'ясо, то треба починати з кроля. Протипоказання у м'яса кроля лише одне – це алергія на кролятину. А от показань чимало. Показано людям із проблемами желудочно-кишечними, при встановленні після інфекційних заболівань, після тяжких, після ожогової болезні, дітям, які плохо набирають вес і яким показано усилене питання, в тому числі білкове, теж дуже добре підходить м'ясо кролика. Тож обирайте найкраще до вашого столу і будьте здорові! Дірка на улюбленому светрі – знайома ситуація. Які засоби ефективно знищують міль? Дивіться у кінці випуску.
10 літрів соку на рік у середньому випиває кожен українець. У Західній Європі утричі більше, у Сполучених Штатах Америки у 5 разів. До речі, наші сусіди стали активніше купувати український сік. 45% експортується в Польщу, 11% у Словаччину, 6% у Штати. Українці теж купують соки у магазинах, однак менше половини населення. Наша журналістка Діана Лановець з'ясувала, якої якості сік ми купуємо, чому він має такий тривалий термін придатності, яскравий колір та смак. Магазинні соки рекламують як смачний та корисний продукт для всіх членів сім'ї. Проте, чи справді такі соки можуть бути корисними для дітей та дорослих? До нас у програму звернулася поетка Леся Мудрак. Вона мама 6-річної Даринки і, як турботлива матуся, ретельно стежить за здоров'ям своєї дитини. На жаль, в неї сталося таке дуже серйозне харчове отруєння. При тому, при всьому, що вона скаржилася, що цей сік був занадто солодкий, що в ньому було занадто багато цукру, що в ньому незрозуміло якісь комочки. Соки звикли відносити до категорії здорових для нашого організму продуктів. Та насправді ж вони можуть бути небезпечні, а саме через підвищений вміст цукру та харчових добавок. Це пищові добавки, які додаються практично во всі продукти питання, з абсолютно різними цілями. Найперша ціль – забезпечення терміну придатності, тобто антиоксиданти. Друга ціль – це красивий і привабливий колір за допомогою барників. А ще, щоб сік був смачним, застосовують ароматизатори. Мірне вживання харчових продуктів, в тому числі і представників сокової групи, які в своєму складі містять харчові добавки, не є корисним, оскільки може викликати захворювання кишково-шлункового тракту, в тому числі і онкологічні захворювання. Разом із Світланою Васильівною ми дослідили декілька найпопулярніших зразків соку. Поглянемо ось на зразок соку, де вказано сік яблучно-грушевий, не з концентрату. Дійсно, читаючи склад соку, ми бачимо, містить 50% соку яблучного і 50% соку грушевого. Вживається як антиоксидант аскорбінова кислота. Ні цукру, ніяких зайвих компонентів немає. Натуральний сік не повинен містити харчові домішки, воду та цукор. Будь-який вміст зайвих компонентів у даному виді соку є порушенням виробниками технології виробництва. Наступний зразок соку – сік з м'якоттю. Складові компоненти ми бачимо, що тут соку її частини не менше 40%. Сік з м'якоттю – це сік, отриманий змішуванням плодово-ягідного пюре зі спеціально приготовленою водою. Плодової частини у такому сокові повинно бути не менше 40% для забезпечення однорідної консистенції. Наступним експериментальним зразком у нас є сік апельсиновий. Виробником вказано, що він є 100%. Але, перевіряючи склад, ми бачимо, що сік неосвітлений, відновлений, тобто він був виготовлений з концентрованого яблучного соку і доведений до певного вмісту сухих речовин водою. Відновлений сік називають продукт, отриманий з концентрованого соку шляхом додавання спеціально підготовленої води. Як бачимо на етикетці, куди найчастіше звертають увагу покупці, виробник зазначив неправдиву інформацію. Тому експерти радять обов'язково дивитися на склад самого продукту. Якщо ж в составі продукта питания, допустим, первое место – это вода, второе место – там компоненты, и сразу же идет Е, а, скажем, овощное пюре, яблочное или все прочее стоит на последнем месте, то это значит, что в этом продукте питания основное место занимают пищевые добавки, а основной ингредиент стоит на последнем месте, то есть его концентрация минимальна. Саме зараз якісне життя проведе експеримент і допоможе вам вирізнити справжній сік від підробки. Для цього нам потрібна склянка з водою, одна чайна ложка соди та сік без м'якоті. Розчин соди змішуємо з дослідними зразками. Якщо є синтетичні барвники, колір соку не зміниться. Наявність бурого забарвлення свідчитиме про його натуральність. Ця та інформація, яка була зазначена виробником на етикетці, є правдивою, оскільки сік з часом поміняв свій колір на бурий, що свідчить про відсутність харчових барвників у його складі. Зразок номер 2 свого забарвлення не змінив, тобто ми можемо зробити судження, що при виробництві його могли бути використані харчові барвники. Щоб перевірити сік із м'якоттю, нам потрібно його проварити. Якщо колір не зміниться, є барвники.
Проварюємо 2-3 хвилини і бачимо, що колір зберігається. У двох зразках ми виявили наявність барвників, які не були зазначені у складі даних напоїв. Я покажу, як легко надати привабливого кольору продукту з використанням харчового барвника. Ви ще досі купуєте сік своїй дитині? Ви можете легко перевірити натуральність соку в домашніх умовах всього лише за 1 хвилину за допомогою нашого експерименту. Маємо розуміти, що дитина зростатиме здоровою лише в тому випадку, коли ми допомагатимемо їм у цьому. Куди подіти стару побутову техніку, аби не збільшувати нею небезпечні сміттєзвалища? Дізнайтесь у другій частині програми, не пропустіть! Дві третини згущеного молока – фальсифікат. Це результати останнього дослідження згущівки Центром споживчих експертиз «Тест». Що тільки не знаходили у ній – барвник, титанові білила, рослинні жири і консерванти. Хоча у складі традиційного згущеного молока має бути лише 2 інгредієнти. Які саме та як обрати якісну згущівку, розбиралася Віта Пузіна. Продукт, який особливо був популярний ще в радянські часи, коли молока було вдосталь і кожен робив смачний десерт вдома. Заміняв цей продукт навіть найсмачніші цукерки. Хороший сочник енергії. Да, можна використовувати при заварюванні чаю і кофе. І згущене молоко в цьому випадку зробить ці напитки безпечними. І у жінки не розвиється остеопороз, не з'явиться у всіх карієс, тому що молоко в цьому випадку буде як протектор. Але якщо молоко зроблено не з молока і сахара... Лікарі наголошують, проблем зі здоров'ям не уникнути, якщо нехтувати правилами вживання. Сьогодні можна досить легко створити згущене молоко, яке за зовнішніми показниками буде подібним до справжнього традиційного продукту. Для цього треба сухе молоко, знежирене, найдешеве, яке розводять водою, нормалізують за вмістом сухих речовин, додають туди рослинні жири, рослинні олії, уварюється все, цукор додають, і за консистенцією буде продукт, який буде подібний до звичайного молока. Але тут може виникнути питання – колір. До звичайних молочних консервів можуть додавати справжні хімічні елементи, аби вирівняти колір та збільшити термін зберігання продукту. Додають як оптичні відбілювачі, які під дією світла, вони роблять ілюзію світлого білого кольору. І звичайнісінькі окись титану додають, титанове біліло додають. Якість згущеного молока залежить від того, з чого саме приготований продукт. Найголовніший інгредієнт – молоко. Виробники використовують не натуральне молоко коров'яче, а беруть, використовують сухе молоко. Сухе молоко, яке нормалізують за вмістом жиру. В якості жиру, як правило, додається рослинний жир. Як правило, додається жир або суміші різних рослинних жирів. Рослини, які на сьогодні найбільше Україна споживає, це пальмова олія. Пальмова олія не виводиться з організму та утворює шлаки. Також це відомий канцероген. І перший токсичний удар, безусловно, по печені, явление жирового гепатоза, стеатогепатита, это все может быть из-за любых, скажем так, погрешностей в питании, в том числе и через сгущенное молоко. Следующий этап движения – это, конечно же, сердце. И будет нарушаться работа сердца, учитывая то, что в сгущенном молоке часто присутствуют насыщенные жиры, будет раньше развиваться атеросклероз сосудов. Та нам, споживачам, важко відрізнити підробку від якісного десерту. Що в такому молоці, зможуть розповісти лише в лабораторії після досліджень. Також Юрій не радить купувати з різноманітними добавками – ягодами, кавою чи какао-порошком. Хімічний ароматизатор додається, а це з метою скрити якийсь технологічний дефект або дефект самої сировини, яку використали виробники при виробництві згущеного молока. Та й зберігати такий продукт можна не більше року при температурі 10 градусів. При неправильному зберіганні або при подовженні терміну зберігання в молоці можуть відбуватись окислення, процеси окислення жиру.
молоко буде набувати специфічно неприємного смаку, особливо якщо використана велика кількість рослинних жирів. Обираючи згущене молоко на прилавках супермаркету, уважно читайте склад інгредієнтів. Традиційний продукт містить лише молоко та цукор. Уникайте продукт з вершками, адже, за словами фахівців, цей компонент не додають до згущеного молока, бо він є дорожчий. Дієтологи радять споживати смачний десерт не більше 2 столових ложок на день. Краще вживати разом з чаєм, кавою. Далі у випуску. Не знаєте, куди викинути стару побутову техніку? Ми розкажемо, де її утилізують, а також дізнаєтесь, які засоби та способи дійсно допоможуть побороти міль. Відсотків земель України займають сміттєзвалища, а це площа рівна території, наприклад, усієї Данії. І щорічно сміттєзвалища поповнюються на 15 тонн непотребу. У результаті забруднюється вода, стає непридатним ґрунт і є загроза екологічної катастрофи. Аби ми, викидаючи побутову техніку, не забруднювали планету, Наталя Поробоча дізналася, де і як її утилізують та чи можна це зробити безкоштовно. Куди подіти стару техніку? Дехто віддає раритети родичам або відвозить їх на дачу. Але якщо й там їх накопичилось забагато. Ми вирішили знайти найкраще рішення для принтера, який вже давно став сміттям. Перше, що спадає на думку, зробити згідно з правилами. Наприклад, віднести непотрібне смітник. Однак у чинних правових документах практично немає прямих вказівок, куди викидати відпрацьовані електроприлади. На жаль, питання утилізації, вивезення цього роду відходів у нас в Україні законодавчо не врегульовано. Є окремі правила благоустрою, є закон про відходи, є закон про охорону колишнього природного середовища, але не всі опосередковано стосуються цієї проблематики. Єдина згадка про стару техніку в правилах благоустрою Києва стосується майданчиків для великогабаритних відходів. Але останнім часом комунальники скорочують кількість таких об'єктів. По-перше, туди часто зносять геть увесь непотріб, який нікуди подіти. По-друге, їх важко утримувати в належному стані. Бомжі тут риються, шукають собі якусь поживу, розкидають. Та й насправді такі майданчики не є екологічним рішенням для відпрацьованої техніки. Все йде в смітник і відповідно попадає на полігон. Далі ці рідкоземельні метали, які використовуються в техніці, вступають в реакцію із навколишнім середовищем, з ґрунтом, з водою, і все це потрапляє в ґрунтові води. Другу пораду виловили з інтернету – здати прилад на запчастини. Однак без спеціальних навичок самостійно ви їх не дістанете. Тоді це залюбки зроблять за вас інші, ще й гроші заплатять. Наприклад, за радянський телевізор дають 20 гривень. Якщо поставити старий електронепотріб біля смітника, то за 15 хвилин його вже не буде. Але у нас є краща ідея. А старий принтер ви приймете? Там залежить, який принтер, там цих принтерів куча, це вже по місті. Приїде людина, подивиться на той принтер і оціни вас буде. Та навіть якщо у принтері знайдуть цінні матеріали, це не гарантує, що після їх вилучення рештки пристрою будуть належним чином утилізовані. Бувають випадки, що вам пропонують приїхати додому, забрати ці відходи, і не факт, що рештка попаде куди треба. Вона може просто попасти в лісосмугу на несанкціоноване звалище. Це страшно. Ми вирішили скористатися третьою порадою – здати принтер у переробку. Їдемо до офісу компанії, яка приймає стару оргтехніку, переважно від підприємців, і передає її на утилізацію підрядникам. На відміну від скупщиків, за нашим приладом ніхто не приїхав і винагороди за нього не запропонував. Навіть навпаки, ми віддали за принтер 45 гривень. Так, це коштує грошей, там за різні позиції потрібно заплатити відповідно до прайсу. Наприклад, оргтехніка 9,60 за кілограм. Саме тому охочих скористатися такою можливістю серед населення небагато. Утилізація, як і проблема із побутовим сміттям, так і проблема в Україні, так і проблема небезпечних відходів, вона ґрунтується на тому, що у нас ніхто не платить за відходи. От і виходить, що відповідь на питання, куди подіти стару техніку, залежить від фінансової спроможності людини та від екологічної свідомості.
Поки ми бігаємо за метеликами, гусінь з'їдає наш одяг та крупи. Знайома ситуація, чи не так? Спреї, аерозолі, таблетки, секції, пластини та фумігатори. І це неповний перелік засобів, якими озброїлося людство проти молі. Та який з них безпечний та дієвий? Чітко про те, як вижити міль з оселі, розкаже Наталя Поробоча. Їй аплодують, але водночас не люблять і поспішають якнайшвидше позбутися. Ще б пак, адже міль об'їдає нас на кухні і псує одяг у кімнаті. Та найбільша прикрість у тому, що виганяй, не виганяй, а вона знову заводиться. Потрапляє у домівки із шерстю домашніх тварин або з покупками. Личинки підступних комах виживають навіть у крупах у герметичній упаковці. Підвищена вологість чи недотримання температурних режимів, а також порушення герметичності пакування продуктів. З тієї ж причини з'являється не лише харчова міль, а й одягова. Наприклад, придбали килим з натуральної вовни. І вже на складі, де він зберігався, там були занесені личинки молі. Та надія все ж таки є. Молі можна позбутися у два етапи. На кухні спочатку потрібно викинути уражені личинками крупи та ретельно вимити всі шафи. Наприклад, розчином оцту, як це зробила Маріанна. Тепер я слідкую, щоб в мене крупа довго не лежала, я забагато не закуповую. Я розраховую заздалегідь, скільки мені потрібно. Подолати одягову міль також реально. Якщо шкідник вподобав шерстяну ковтину чи старий диван, доведеться їх позбутися. Важливо ще й правильно вибрати засіб проти молі. До прикладу, на кухні небезпечно застосовувати спреї та аерозолі на основі хімічних речовин – інсектицидів. А от врятувати не надто попсовану одежину допоможуть саме вони. Діятимуть від 4 місяців до півроку. То, щоб подовжити ефект такої обробки, достатньо одягти чохол на шубу. І таке зберігання можливо вже протягом 8 місяців, тобто не потребує подальшої обробки. Щоправда, після застосування спрею приміщення слід провітрити. Невеликі речі випрати, а верхній одяг вивісити на балконі. Адже такі засоби можуть викликати алергію, головний біль і навіть накопичуватися в організмі. Саме тому сумарний вміст інсектицидів у їх складі не має перевищувати 0,3%. Міститься речовина перметрин, тобто це якраз речовина групи піретроїдів, і кількість її становить 0,4%, що вже перевищує допустимі концентрації. Менш токсичні, але доволі дієві фумігатори. Але не забувайте провітрювати кімнату і не вмикайте їх біля ліжка. Перевагою таких засобів є невеликі концентрації саме інсектицидів. При цих концентраціях вплив на організм людини, негативний вплив, є мінімальним. Але при цьому цей вплив є достатній для того, щоб знищити міль. Вдалося нарешті вигнати надокучливих комах та їх личинок? Другий не менш важливий крок – постійно пильнувати, аби вони не завелися знову. Я слідкую, я дезінфікую і профілактику роблю заздалегідь, і тепер в мене немає молі. Для профілактики, а також для підсилення ефекту інсектицидів найкраще підійдуть репелентні засоби на основі натуральних компонентів. Наприклад, секції від молі, які відлякуватимуть шкідників впродовж 4 місяців. Відбувається випаровування литких речовин і таким чином наповнюється ємність, де зберігається одяг, ну це шафа, як правило, да? Речовинами, які відлякують міль. Трапляються у секціях до пластин і інсектициди, однак переважно там ефірні олії. Так само, як і в таблетках від молі, які потрібно розкладати на полицях із одягом. Раніше вони містили нафталін, однак тепер цей токсин додають рідко. Тож відлякувальна дія таблеток триває усього 2 місяці. А от клеюча стрічка діє поки заповниться і є лише додатком до спреїв, аерозолів та секцій від молі. У складі тут є лише клеюча речовина, тобто інсектициду тут немає, і розрахований цей виріб на те, що міль просто буде приклеюватися, і таким чином ви зможете її позбутися її. Можна повісити стрічку і на кухні, а для відлякування шкідників краще застосовувати натуральні засоби. Розкласти на полицях лаванду, каштани, висушені шкірки апельсина. Маріані вдається успішно використовувати ті ж самі засоби і у платяних шафах. Жінка навіть пошила спеціальний чохол для вішалки. Всередині є лаванда, тут всередині є засушений апельсин і тут хміль.
І наостанок пам'ятайте, міль істота підступна і швидко звикає до одного й того ж засобу. Тож не забувайте їх періодично змінювати. На цьому у мене все. Дякую, що дивились. Ще більше цікавого та корисного вже за тиждень. Вмикайте якісне життя у середу традиційно о 20:30. Ми вболіваємо, аби ваше життя було кращим. До зустрічі!